Проєкт «Читаємо Чехова» презентували у Сумах. Сумські школярі змагалися у «Що, де, коли». Розіграш Кубку Сумської області з баскетболу розпочався в обласному центрі. Суботні новини на Суспільному. Я вітаю тих, хто слідкує за подіями Сумщини. Проєкт «Читаємо Чехова» презентували вчора ввечері в агенції промоції «Суми». Сумчани могли переглянути серію відеороликів, де театральні митці України читали уривки творів Антона Чехова. У нас останній ролик, який я сьогодні покажу, він дійсно такий прям кіно-кіно. Нещодавно читала. 47 років людина прожила. В юності багато читала його творів, багато встиг. Думаю, цікаво буде послухати. Задоволені життя? Мрійко. Моєму власному особистому житті немає нічого хорошого. Знаєте, коли йдеш темні ночі лісом, якщо попереду сіді двоє, то... Це частина п'єси «Дядя Ваня» у виконанні акторів Рими Зюбіної та Станіслава Боклана. А це прочитання народного артиста України, уродженця Сум Олексія Вертинського. Одним оком дивиться на могилу, а другим шукає в своїх розумних книжках зорю нового життя. Щоб зробити читання особливо атмосферним, усі актори відвідали будинок музей Чехова в Сумах. Саме там під час візитів у рамках фестивалю «Чехов-фест» зіркових гостей записували ролики за їх участі. Коли ми маємо такий чудовий атмосферний будинок музею Чехова, і коли ми маємо надзвичайних зірок українського театру, які приїздять на фестиваль «Чехов-фест», це було б логічно створити проєкт, який з одного боку робить промоцію для нашого міста і для будинку музею, а з іншого зацікавлює людей, як би сказати, актуалізувати своє знання Чехова, згадати цього великого письменника. Ця серія роликів зацікавила самі театри. Для них це гарна промоція і, як я знаю, Івано-Франківський театр, вони були б не проти, щоб це відео стало як промо їхньої вистави «Три сестри». У ході презентації організатори відкрили частину репертуару 8-го фестивалю «Чехов-фест». Зокрема, озвучили, що «Чехов-фест 2020» відкриє вистава Київського академічного драматичного театру імені Івана Франка «Ліс». Анна Книш, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Міський турнір «Що, де, коли» відбувся у Сумах. У ньому брали участь команди учнів зі шкіл міста. Як грали, бачила моя колега Лілія Христенко. Час 10, 9, 8, 7. 60 секунд. Стільки мають команди для того, щоб дати правильну відповідь. Грають у два тури. У кожному 15 запитань. Команда, до якої входить Катерина Жук, відіграла 5 завдань першого туру. Дівчина розповідає, яке було найскладніше. Це, мабуть, про 14 століття з китами та китобойнею. Те, що Христофор Колумб, тому що... Ми навіть не знали, що Христофор Колумб був на китобойні. Дмитро Резник бере участь у турнірі вперше. Представляє команду дослідники. Ми відіграли вже два питання, вони дуже складні. Поки що розгублений, тому що питання складні. Запитання номер 3. А так, класно. Підтримує учасників цієї команди Олена Лисянська, вчителька української мови школи номер 7, де навчаються діти. Ми вперше на такому заході, але питання настільки креативні, логічні. Ми намагалися дібрати в команду представників, які більш-менш розбираються в якихось певних дисциплінах, щоб це, можливо, нам допомогло. Але розуміємо, що питання не стосується якихось там конкретних наукових питань, а більше логічного змісту. Я сподіваюся, що мої розумнички з цими питаннями впораються. Команди поділили на три групи. Грають вони за чергою. Спочатку 5 і 6 класи, потім 7 і 8. Останніми змагаються 9 і 11, говорить один з організаторів турніру Глеб Сіряченко. Якщо команда не встигає, бланк з їх відповіддю надривається і їхня відповідь не зараховується, навіть якщо вона була правильною. Все проходить синхронно, тобто поки читається і питання, і команди думають, ми перевіряємо і вносимо результати до таблиці. Сьогодні у турнірі беруть участь учні з 5 по 11 класи. Нині грають 7-8, це 21 команда. У грі перемагає команда, яка правильно відповість на найбільшу кількість запитань.
Лілія Христенко, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Сумські гандболістки зіграли матчі третього туру жіночої вищої ліги у центральній східній групі. У Кривому Розі суперницями сумської команди була команда Донецького юридичного університету. У першому матчі вчора сумчанки виграли перший тайм з рахунком 13-12 і гру 25-23. Сьогодні суперниці взяли реванш. Перша чверть завершилась у нічию 13-13, а в другій перемогу святкували юристки 29-23. Після чотирьох ігор в активі «Сумду» – одна перемога, одна нічия, дві поразки і три очки. Команда «Сум» у центрально-східній групі йде на четвертому місці серед п'яти команд. Наступні матчі сумчанки зіграють 22-23 листопада проти команди «Бровари». Ці ж дні чоловіча команда «Сумду» прийматиме на своєму майданчику команду «Ужгород». Розіграш Кубку Сумської області з баскетболу розпочався сьогодні у Сумах. Які команди вийшли на старт турніру – далі в сюжеті. Ми традиційно починаємо дитячий баскетбольний сезон в Сумській області з обласного кубку. Це вже третій рік поспіль ми проводимо подібні змагання. В кубку Сумської області грають юнаки 2005 року народження. В Суми приїхало 5 команд, плюс одна сумська команда. Відповідно, це Путивль, Конотоп, Шостка, Ахтирка та Рамни. Сьогодні граються групові етапи. Три команди в цьому залі, ще три команди грають в іншому ігровому залі. Завтра тут відбудуться стикові матчі, гра за третє місце та фінал. У матчі групи «Б» у залі третього корпусу «СумДУ» першими на майданчик вийшли баскетболісти ДЮСШ імені Мамія-Швілі з Конотопу та ДЮСШ міста Охтирки. Охтирська команда святкувала перемогу в першому матчі з рахунком 73-46. Другими на майданчику зустрілись Путильський «Партизан» та команда Охтирської дитячо-юнацької спортивної школи. Минулорічні фіналісти Кубку області рівно провели поєдинок, але на останніх секундах зустрічі перемогу святкувала команда з Охтирки 46-45, яка у підсумку за рахунок двох перемог посіла перше місце і вийшла у фінал турніру. Команда з Путивлю в останньому матчі групового турніру перемогла конотопчан з рахунком 69-52. Матчі групи А зіграли у залі ЄТ-корпусу «СумДУ». Шовскінська «Барса» перемогла КДЮСШ номер 1 обласного центру та Роменських козаків 41-24 та 60-25 і посіла перше місце. Сумчани з рахунком 54-12 перемогли роменчани, завершили груповий етап другими. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Завтра у Сумському державному університеті команди з Ромен та Конотопу розіграють 5-6 місця. Матч розпочнеться о 9:30. О 9:00 рівно в третьому корпусі «СумДУ» розпочнеться матч за третє місце між командами «Сум» та «Путивлю». Після завершення цього матчу команди «Охтирки» та «Шостки» зіграють фінальний матч Кубку Сумської області. Такими були новини суботи. Я бажаю вам вдалих вихідних, а у понеділок о 7:30 зустрічайте Катерину Гладенко. Вона познайомить вас з ранковими новинами. На все добре.